завдячуючи нашій ініціативі, вперше в законодавстві України було введено термін «учасник АТО внутрішньо переміщена особа». Вперше в цьому році було закладено 25 мільйонів гривень. Я хотів би подякувати коаліційному уряду з тим, що ця сума була збільшена до 41 мільйона, і вже 49 сімей отримали домівки. Пропозиція нашого комітету, щоб в проєкті бюджету наступний рік було передбачено не 25 мільйонів, а 200 мільйонів гривень на забезпечення даної програми. Для того, щоб всі захисники нашої України, які пройшли випробування війною, які в вирішальний момент взяли зброю і захищали незалежність України, могли отримати домівки. Ми повинні повертати борги нашим захисникам. Тому ще раз, при розгляді бюджету до другого читання, я переконаний, що уряд нас почує і буде передбачено 200 мільйонів гривень для закупівлі житла учасникам АТО, внутрішньо переміщеним особам. Я гадаю, що програма дуже затребувана. Бачимо, що в областях є вже черги на отримання цих квартир, і наш обов'язок комітету, в якому ми працюємо, зробити все для того, щоб ця програма була наповнена живими грошима і наші захисники отримали житло.